У Сумах поліцейські повідомили про підозру серійному крадію. Мешканець Сумського району впродовж місяця здійснював крадіжки з приватних будинків мешканців обласного центру. Проте на цей раз уникнути відповідальності зломиснику не вдалося. Я сьогодні прийшла без 10:03, дивлюсь, поламані вхідні двері, потім заходжу в хату, все ящички всі розкриті, все, ну, весь одяг. І мій, і хазяїв розкиданий, у хазяйки в кімнаті виламали двері, шафи купили оці двері. Провівши ряд невідкладних слідчо-оперативних дій, співробітники поліції встановили причетність чоловіка до подібних протиправних діянь на території обласного центру. Мене підозрюють в кражі якісь. Вроді би як. Я ніде нічого не крав. Нікого не вбивав, ні на кого не нападав. Просто стояв возле дому. Мешканець Сумського району впродовж квітня здійснював крадіжки з приватних будинків жителя обласного центру. Проте, намагаючись здійснити черговий злочин, був помічений небайдужим громадянам, які повідомили про це до поліції. Прибувши на місце події, наші співробітники затримали зломисника. Ним виявився 53-річний житель одного із сіл Сумського району. Провівши ряд невідкладних слідчо-оперативних заходів, було встановлено причетність чоловіка до подібних протиправних дій на території обласного центру. В кожному з випадків зломисник шляхом віджиму пластикового вікна проникав до будинку. Звідти викрадав переважно ювелірні вироби та грошові кошти. Чужим майном чоловік хутко покидав приміщення на домовладінь та в подальшому розпоряджався ним з власним розсудом. Наразі зломиснику вже повідомлено про підозру вчинені кримінального правопорушення, передбачено частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка поєднана з проникненням до житла в умовах воєнного стану, вчинена повторно. Та обрана запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Слідство триває.